на пандемії то ж не були готові всі. Дух Різдва для найбідніших. Папський посланець кардинал Конрад Краєвський провів різдвяний вечір із найбіднішими у Львові. Зустріч відбулася у стінах єпископської курії за участю архієпископа Мячеслава Мокшицького. Окрім папського благословіння, Конрад Краєвський роздав для соціально незахищених львів'ян різних конфесій продуктові пакети, аби люди могли приготувати собі різдвяну вечерю. Хто не вже ще? Хто ще достав? Прошу вас. А хлеб? Есть.